Від розробки українського електромобіля до волонтерства у повному його розумінні. Чунбао Кім сьогодні волонтер у нашій студії. Чунбао, ми дуже раді вас бачити. Привіт всім. Дякуємо, що прийшли і знайшли врешті-решт час, тому що довго я намагалася покликати вас до нашої студії. Ви все зайняті волонтерством і дуже багато чого зараз робите. Які питання найважливіші із тих, які вам вдається вирішити на сьогодні? Найважливіше – це доставка гуманітарної допомоги там, де саме вона потрібна. Ну і зворотній фідбек, да, що саме потрібно в цей час, щоб бути найбільш ефективним. Що саме? Це які товари, що ви можете привезти? От ми ж скільки всього вже, тут і Каховське, і от зараз люди хвилюються, переживають, щось буде з АЕС. І це все впливає, і впливає так сильно на українців, що ми подеколи просто в розпачі. Але збираємося, гуртуємося, йдемо далі. Так от, на що ви найбільше звертаєте увагу? Що саме найважливіше? Ну, по-перше, на людей. На людей, на їх стан, на те, що їм потрібно саме зараз. Це людей, я маю на увазі, це людей, які знаходяться в бойових діях або постраждали від агресії цього терористської держави. Ну і військові, і медики, які потребують найбільшої сьогодні уваги, я думаю, від нас. Так, а що вам вдалося доправляти? І як оцей процес відбувається? Тобто ви десь з кимось домовляєтеся, перевозите? Ну так, розкажіть більш детальніше. З того, що можна, звичайно. Ну, я це роблю не сам, ви розумієте, але просто так вийшло, що з першого дня я став на свій фронт волонтерством. Ми евакуювали людей, ми збирали гуманітарну допомогу від різних організацій. Бази в основному були у Львові. Ну і зараз я працюю з Люксембурзьким фондом «Люкрейн» і допомагаємо країні. Вони збирають там, і я якби вони збирають, я доставляю, даю фідбек. Ну, Ну так, треба, щоб вони ж бачили, що все доправлено, що все добре, все чисто. От. Ну так, але разом, разом нас ми створили акцію «Ukraine is calling» в Європі. Ми вивезли броньовані швидкі, розстріляні швидкі, пожежно розстріляно, і вона досі їздить по странах Європи, Євросоюзу, по містах, на самих найбільших було і біля Європарламенту, і в Газі, і, ну, і в Мюнхені, і в Люксембурзі, само собою розуміється. І ми демонструємо, що відбувається, як йде війна, що, по-перше, потрапляють рятівники, потрапляють під обстріли, і ми на це збираємо кошти на автівки пожежні, на рятувальні, на швидкі медичні допомоги для евакуації з поля бою, ну, поранених людей. Так що і ми маємо в цьому успіх. Так, звичайно, вас багато хто знає і от вам дуже довіряють. Знають, що ви, якщо зробите, то перевіряти не потрібно. Ось цей момент, як вам вдалося таку довіру викликати на себе? Ну, тобто, дати можливість людям зрозуміти, що можна довіряти. Бо волонтерів зараз дуже багато, волонтерських організацій також. Але тут, знаєте, тут якраз на людських якостях все побудовано. Ну, я думаю, що, по-перше, навіть, ну, так, те людські якості, а по-друге, що праця і тільки праця. Коли ти віддаєшся цьому на 100%, цього не, ну, як у всьому, да, ти не можеш не бачити, да, що людина працює від серця і зі всією, як наснагою. Тому, ну, і моя, ну, багато волонтерів, але успіх в тому, що відразу з першого дня війни ти, ну, я там, я і моя команда, ми, ну, зорієнтувалися і взяли свій шматок праці, як ми вважаємо, на це, і почали активно працювати. І по сей день ми
виконуємо свої волонтерські завдання. Скільки людей в вашій команді? І от кажуть, що насправді Європа дуже-дуже спочатку ж помагала, а потім вони вже побачили, що ну не можуть теж так все вкладати. І трошки зараз вже не так. Як з Люксембургом, як у вас зараз ситуація? Чи на тих самих обертах? Люксембург – це асоціація українців Люксембургу. Так. Вийшло, що ми вже після другого місяця війни вже гуманітарка закінчилась. Гуманітарна допомога закінчилась в Україні, і були перебої з постачанням, і нам треба було йти далі. І вже в квітні місяці ми виїхали в Європу і шукали, хто нам допоможе. І доїхали до Люксембургу, скажімо так. І там просто це багато залежить від людей. Що команда, яка ми я познайомився, ну, я знав, що я туди доїхав. Я бував в Люксембургу і так думаю, ну ж треба всілякі методи застосовувати для допомоги країні, бути ефективним. І коли я познайомився ближче з цими людьми, це просто крута команда, яка теж віде, ну, маючи праработу, свої проблеми, там, ну, в Європі не так легко живеться нашим, але вони віддаються цій справі, волонтерству, збори коштів. Ця акція «Ukraine is Calling» – це не тільки в Люксембургу. Ми започаткували міжнародну акцію. Нам допомагає як це, керівники країни цієї, ну, міст. Ну, вони знають Ukraine, Люксембургську асоціацію українців, і вони лояльно відносяться, тому ми можемо на площах демонструвати, ми можемо робити акції, підтримку Ніхто України. Ніхто не забороняє, так, а навпаки навіть. Ну, так? Є правила окремі, але ми це робимо, ну, і все залежить від людей. Команда Ukraine працює на своєму фронті там, а ми тут. Ну, якби ми є мостиком, який зв'язує Україну і Європу. А чи підраховували, скільки автомобілів вдалося привезти? Як ну, вже під сотню, я думаю. Сотня вже є. Вже є. Так. Ну, це не просто, можна і більше. Ми спецтехніка, пожежні автівки, ну, джипи для хлопців, броньовані. Зараз у нас ми веземо броньовані машини. Зараз передали львівські екстренки. Три броньовані автомобілі. До цього ми ЗСУ передали 18 броньованих автомобілів, тому вже так. Ну от силами таких волонтерів тримаємо так стрій, фронт. Так. А як вам от вдається переїжджати туди-сюди? Чи є у вас на те можливості? Ось? Ну, ми робимо це, ну, військова адміністрація, вони знають теж, тому що ми допомагали в першу чергу і військовим. Вони знають, що ми на своєму фронті, і ми даємо запити, і ми гарантуємо, і привозимо більше, ніж гарантуємо. Тому є результати, і нам довіряють. І, ну, на все. Усіх рівнях, так? Тому що це ж теж це все вважається. Ну, вже нелегко скажу, що є, ну, якщо було легше, ми, може, швидше змогли, тому що думають, ну, там, зв'язки, чи, ну, я проста людина, в нас просто так вийшло, що ми активізувалися швидко, і був результат, і тому нам довіряють. Ну, мені. Прощайтесь, будь ласка, фрешем нашим, знаєте, чи це якась реклама? Ну, програма наша так називається, ми гостей пригощаємо, звичайно ж, будь ласка. Чин, я хотіла запитати ще з приводу вашої такої дуже важливої справи, справи вашого життя. Вас знають як такого початківця в українських електромобілях, і ви горіли цим все життя. І зараз от у війну я хотіла запитати, чи вам вдається все ж трошки повертатися до цієї справи, чи ви її не повністю залишили? Слухайте, ну, я залишив повністю, тому що не до цього, ну, було не до цього, були якісь. Але ще в 19-му році, коли ми їздили в Берлін, я зробив повербанк такий, знаєте, до автівки. Потім я його досконалив там. І в мене була така система автономного як будинку вдома. Mm-hmm. І коли почалися ці блекаути, і в нас, а ми знадобилося. Ось так, це знадобилося, і це мені дуже допомогло фінансово. Ну, це ж теж розумієте, що
Ну, а де гроші брати на всі ці? Ну, розумію, що ми коли починали, я часть бюджету свого виділив. Я знав, що частину родині, частину собі, що в нас, ну, і це теж завдяки цьому мав успіх. А також ці повербанки. І так вийшло, що в мене вже був готовий зразок, плюс я знав постачальників. І ми взагалі, наша ідея була, це українські авто з українських частин там, ну, максимально робити. Тому постачальники практично були наші, і ми змогли в ці там 2-3 місяці зробити якусь кількість повербанків і якось була і фінансова підтримка. Uh-huh. Ну, не просто так все, ми так. Uh-huh. Я не рекламував, просто, що навіть ті люди, з ким я спілкуюсь, кажуть, нам треба. Ну, звичайно, так. Це ж який був попит, звичайно ж так. Все ж, враховуючи і от ті негаразди, з якими ми зіштовхнулися, це ж такі перебої світла і всього іншого, угу. Так, і бензин спочатку. То от як ви зараз, чи є якісь думки з приводу вдосконалення того електромобіля, про який ви вже... Електромобіль їздить. Може, їздить? Якщо ви в Україні, в Дніпрі мешкаєте, ви бачите такий тестовий режим. У нас хлопці, ну, які зі мною займаються, вони, ну, не всі можуть, так як я, 24/7 волонтерити. Вони займаються працею, у них служба доставки працює. Угу. І доволі таки успішно. Тобто можна сказати, що можна, а вже тест пройшов, так? Ці автомобілі пройшли, ті, що ми робили, вже, ну, понад 100 тисяч, там, далеко за 100 тисяч. Ну, той червоний автомобіль, що досі їздить, я зараз постійно, в мене будинок за містом, і я на ньому пересуваюся, і супер. Так, а як тоді в майбутньому? Чи можемо ми розраховувати на те, що в Україні буде виробництво власних електромобілів? А в Україні буде виробництво власних електромобілів. В нас є, навіть знесли, чули цей ЗАЗ, як не ЗАЗ, а ЛУАЗ Моторс, це Вадим Ігнатов щось там придумує. Ми теж, ну, подивимось. Для мене зараз, ну, взагалі, справою життя це є закінчення війни. Ну, що я можу зробити для цього? А далі будемо жити. Я думаю, що все буде в Україні, все буде. І не то, що ми це віримо, і це наша віра, яку ми намагаємось воплотити в реальність. Угу. От зараз ви казали, там є деякі труднощі. От хотіла запитати з приводу передачі того, що є у вас, саме тим хлопцям і дівчатам, які, наприклад, на передовій знаходяться, так, от ті броньовані автівки. І ви їх коли доправляєте? Є різні випадки, так? Можна доправити, а потім побачити, що на наступний день все, машини вже немає, так? Так, так. І насправді це дуже така складна робота, це передавати, це щоб той, кому треба, отримав. Отримав гарантовано. От чи є тут якісь у вас гарантії? Вже ж, мабуть, налагоджені ті зв'язки? Ні, ну тут взагалі нема питання, аби вони були. Ми з першого дня, ну, і з військовими ж працюємо з першого дня, і тому, ну, ми їм довіряємо, вони нам. Ці броньовані, які ми для них привезли, пентхаузери, там, варіо, мерседеси, ну, вони дуже себе добре рекомендують на полі бою, і, ну, як транспорт з евакуації, як для снабження транспорт. Тому, ну, все, ну, зараз кольоса потрібні, та, тому звичайно, що все заміновано. І, ну, вже є випадки, коли хлопці врятувалися. Я кажу, що якщо ти, ну, ми хоч одне життя врятували, то це було не напрасно. Знаєш, тому я думаю, що те, що, ну, це надихає якось. Звичайно, так. А от зараз які найважливіші потреби з тими автомобілями, от які саме потрібно? От з останніх, от ви казали, що от з Львова якраз передавали, так? Які останні є? Є які напрацювання? Чи ви все ж йдете, вже як вийде? Чи вже є напрацювання, вже будете ще знову передавати? Ні, ну ми ж під потреби в це. Під потреби? Так, зараз плануємо машини аварійні і розмінувальні. Ну, тому що, ну, на це ділаємо упор.
Так, ось це зараз така важлива аварійні дуже потреба. Аварійні та рятувальні, угу. Так. Ну і швидкі, ну звісно, що швидкі завжди потрібні, пожежні, ну, спецтранспорт. Ну. Куди будете відправляти? Чи є вже ті місця, ну, де прям от 100% будете туди? Ні, ну це Донецька ОДА, це Харківська ОДА, ну Херсонщина, ну Запоріжжя. Ну там, де йде основні, як в нас, найважливіші потреби, потреби зараз, звичайно. Да, да. Чинбао, я хотіла би ще попросити вас звернутися до наших глядачів. Куди? Ось сюди, будь ласка, так? Yeah. Ну, я знаю, що вам довіряють, так, і вас слухають, до вас прислухаються. Ну, такі у вас завжди, знаєте, в очах є блиск, ви завжди знаєте, що потрібно нам сказати. І волонтерам, і звичайним мешканцям міста, Дніпра, так, своїм родичам, своїм знайомим, будь ласка. О, всім привіт. Кого? Мама, привіт. Що хотів сказати? Це по-перше, що, що, ну, як я собі це кажу, що життя, воно іноді закінчується, але прожити життя добре, і коли ти в щось віриш, і воно осуществляється. Здійснюється. Здійснюється. Коли ти віриш, і воно здійснюється, це самий, ну, для мене це найвелике досягнення. Тому і для нашої країни зараз ми віримо в перемогу, ми віримо в іншу країну, ми віримо в інше майбутнє, таке, яке достойне людей і наших дітей. І що наші діти, що і ми, і в покоління будуть жити щасливо, і вони будуть жити в країні, в країні героїв. Тому ми країна героїв, кожен з нас, хто мешкає в Україні, не тільки, ну, воїни – це по-перше, медики – це по-перше, рятувальники – це по-перше, але люди, які наповняють цю країну, які допомагають країні не тільки в Україні, але й виїхали, я знаю, такі як, ну, Люкрейн, це люди, це українці, які боліють за країну, які все роблять, і там у кожного свій фронт. Тому не... Не опускайте руки. Ми все одно переможемо. Ми вже багато зробили для нашої перемоги. І слава Україні! Героям слава! Чинбао Кім, такий справжній волонтер, чудовий українець, сьогодні був у нашій студії. Я вам дуже дякую за ці золоті слова. Вони зараз дійшли до кожного. Я впевнена, сподіваюсь, люди, ну, почули, я... так, звичайно, і будуть надихатися саме тим, що ви сказали, і будуть вірити з вірою, з надією і з перемогою. От амінчики. Це зараз. Дуже вам дякую. Чинбао Кім був сьогодні в нашій студії, волонтер. А ми вже з вами прощаємося. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.